У Хусті тамтешний потічок, що має назву Млиновиця, начистили з десяток років, а то й більше. Водойма вкрай занедбана, замулена, в тій купи сміття та різного непотребу. Відтак розчистка русла була першочерговою необхідністю. Наразі проводяться роботи на самій ділянці, яка замулена. Це ділянка від автопарка, вулиця Воз'єднання Невського і до вулиці Тімирязєва. Позаяк від вулиці Воз'єднання до Тімирязєва – найбільш проблемна ділянка, тому роботи по розчисті стартували саме тут. Дана ділянка є проблемною тим, що є багато несанкціонованого будівництва ромським населенням і дуже вузькі ділянки між приватною забудовою, де фактично механічним способом пройти нереально. Тому в цьому році був нанятий спеціальна техніка, яка розрахована на розчистку іменно таких заболочених місцевостей. До слова, цього року буде розчищено лише п'яту частину Млиновиці, це близько 440 метрів. Загальна протяжність потічка більше 2 кілометрів. Обійдуться цьогорічні роботи платникам податків міста у майже 200 тисяч гривень. В наступному році буде закладено в програмі благоустрою і інші проблемні ділянки. Це такі, як вулиця Коновальця і ділянка біля, може, безпосередньо, де Млиновиця впадає в річку Хустець. Наша знімальна група побувала і на ділянці, де русло вже прочистили і роботи там завершені. Тут живемо досить давно, так? Іменно це питання цього русла і взагалі прохода води у цій місцевості було досить складним. І то ми піднімали декілька років, піднімали це питання і перед депутатами, і самі пробували щось робити. Дуже ми вдячні, що ця робота зроблена і вона дійсно дасть свій результат. Місцеві пригадали, як було тут до проведених робіт. Це є люди, котрі, наприклад, йшли пішком, доходили до цього, треба було або таксі визивати, або коні нанімати, або перейти оцю частину дороги, бо вона була повністю залита. Окремі хустяни вважають, що проблема і на прочищеній ділянці вирішена не повністю. Не чистили, та тепер прочистили, може, або там треба ставок в автопарку відчистити. Те, що тут русло причистили, то вся вода там стоїть. Власне, більшість місцевих таки позитивно реагує на проведені роботи по розчистці Хуської водойми. Проте переконані, такі роботи мають стати систематичними, аби екологія не псувалась. Як мінімум дає, що вода чиста, що приємно більш-менш культурно знаходиться. Виглядало воно не фонтана, чесно. Потрібно, адже забруднюється сам хуст і він стає поганим. Даже котра людина просто викидує папірець, це вже забруднюється. Саме місто, воно тіряє свій рейтинг.